Медики, герої, які рятують українських воїнів, вони першими на лінії вогню поспішають на допомогу. Про їхню роботу і, зокрема, про ситуації, коли питання життя і смерті вирішуються у лічені хвилини, розпитаю гостя нашої студії. Це Леонід Копус, медичний директор благодійного фонду ПАЛС. Я вас вітаю, слава Україні. Героям слава. І хочу вас привітати з Днем захисника і захисниці, тому що дійсно ви янголи для них. Ви рятуєте їхнє життя у перші хвилини. І наскільки важливі оці і скільки цих хвилин, коли людина отримала поранення і стікає кров, от за скільки життя може стікти? Це лічені хвилини, до 3 хвилин, і вже після цього можемо не врятувати життя. Після того, як парамедики отримали дозвіл проводити таку маніпуляцію, як переливання крові, можете порівняти, от наскільки зросли шанси? В половину, на 47% шанси врятувати бійця, військовослужбовця, який був поранений і з масивною кровотечею доставлений на стоп-пункт, на 47% підвищується, збільшується шанс вижити. Переливання проводиться не в окопах, не там, де евакуювали поблизу позиції, я так правильно розумію, в стаб-пунктах. Наразі ми активно впроваджуємо переливання крові саме на дохоспітальному етапі в стаб-пунктах. Це в першу чергу. Наступні етапи – це буде вже на етапах медиваку і в окопах. Ми не можемо починати лити кров в окопах, якщо на стаб-пункті цього не відбувається. Звісно, є вдалі випадки, і ми про них чули, коли в окопах переливали кров і тим самим рятували життя. Але це добре, це потрібно, але ми намагаємось починати з стаб-пунктів і поетапно передавати кров далі на периферії. Я так розумію, це те приладдя парамедика для переливання крові. От цей бокс і цей бокс, правильно? Це, да, основні, це не все, але це основне, що потрібно мати для того, щоб зберегти холодовий ланцюг. Це коли збирається кров там в центрі крові, проходить донація. Після цього його поміщають, цю кров поміщають в холодильники для транспортування і передають на подальші етапи, це стаб-пункт. І саме холодовий ланцюг закінчиться тоді, коли кров вже вливається в постраждалого. Відкрити нам ці чарівні валізки, які рятують життя. Що в них? Це холодильник Дельта, він, його можливості 5-6 юнітів крові вміщується. Він тримає температуру, він працює як пасивно, так і активно. Активно – це під живленням, пасивно – це коли в нас немає живлення, працює батарея, яка дає додаткові можливості. І таким чином він може без мережі знаходитись і тримати кров 3-4 дні при температурі 20-22 градуси зовні. Завжди там універсальний, я так розумію, першої групи? Переважно так. Покажіть нашим глядачам, що всередині. Так. Тобто... Тут у нас зараз штучна кров, ага, знаходиться. Щоб тобто... ніхто не думав, що ми псуємо для показу. Також ви можете бачити такі індикатори Safety View, які теж додатково можуть просигналізувати про те, що кров була не в межах холодовому. Так, якщо температура більше 10 градусів. Тобто він тримає температуру, а задано йому це 4 плюс-мінус 2 градуси. І от ви мені поясніть, якщо на стаб-пункт, то я уявляю, як ці валізки можуть бути, все приладдя, а в окопі їх так само з собою треба буде мати? Ну ось такі невеличкі холодильники, вони мають холодові елементи всередині, мають логер, і в них немає живлення прямого, вони працюють тільки як пасивні холодильники. А, і вони легші? Так, ні, ну, набагато легше. Не дуже легко, якщо врахувати, що ще буде цей бронежилет і все інше. Так. В них вміщується 2 юніти. Угу.
Наскільки ризиковано? От, чому так пручалися, щоб надавати такий дозвіл, знімати обмеження? Наскільки ризиковано проводити в таких умовах переливання крові і чому не хотіли дозволяти це парамедикам? В принципі, переливання крові – це, як завжди вважалось, така небезпечна маніпуляція медична. Коли відбувається багато ускладнень, може відбутись. Але це більше страхи, які ми повинні подолати. Страх, який ми повинні подолати. А за допомогою навчання, за допомогою сучасних протоколів, рекомендацій і використання саме тих приладів, тих норм, які зараз є у світі. Тому ми завжди намагаємось навчити якомога якісніше, для того, чому, щоб мінімізувати. Чому ви вчите? От для вас якісь є пункти от головні, які має засвоїти людина? Є два основних аспекти навчання. Це теоретичне і практичне. На теорії ми разом з Українським центром трансплант-координації, з спеціалістами цього центру навчаємо імунології, ускладнення, законодавство і покази до введення крові. На практичній частині ми вчимо проводити внутрішньовенні, внутрішньокіскові ін'єкції, чому определяти, визначати кров на, за допомогою Eldon-CAR, це швидкий тест, на інфекції. І основне – це на практиці ми останній день, четвертий навчання, ми проводимо донацію та вливання крові. Тобто наші медики, які проходять навчання, вони від, повністю від донації до вливання крові постраждалому проходять етап навчання. Це навчально чи це на реальній людині? Це на реальній людині, але ми беремо у курсант, у курсанта бере кров і йому ж вливає. Не бояться? Ні. Все добре. Довіряють один одному? Після навчання, так. Є обмеження все ж таки, хто не має права цього робити? В першу чергу ми навчаємо наразі це лікарів, фельдшерів та медсестер, які знаходяться на і працюють на стоп-пункті. Далі наступний етап – це буде медичні посади, тобто бойові медики, але без медичної освіти. Наразі ми хочемо закрити спочатку етапність лікарів, фельдшерів та медсестер, ті, хто вже мали можливість працювати і знати, що таке робота з кров'ю. Ви вже завершили навчання 6 груп корпусу морської піхоти. А чому саме морську піхоту обрали? Вони беруть участь в найскладніших операціях і в найгарячіших точках знаходяться. Тому одні з тих, хто цим і хто цього прагнув, був корпус морської піхоти. Плюс в них ще є історія переливання крові. 36-та бригада в Маріуполі проводила переливання. Під час оточення? Під час оточення. Які ще підрозділи можете виділити? Наприклад, спецпризначенці? Теж ми навчаємо. Ми, окрім корпусу морської піхоти, паралельно ще навчаємо і інші підрозділи. Але корпус морської піхоти – це був наш такий великий проєкт. Ми навчили 6 груп, більше 50 людей. І забезпечили всім необхідним обладнанням і великими холодильниками для стаціонарними, для зберігання крові. 400 пунктів. Наскільки складним це є навчання? Скільки воно триває? Триває навчання 4 дні. Ми висилаємо інформацію для того, щоб могли підготуватись до того, як приїдуть до нас курсанти. Під час навчання кожен відпрацьовує всі навички максимально, наскільки це можливо, кількість разів. І в кінці здають іспит. Довідку для отримання, для переливання крові отримує той, хто вдало здав теоретичні та практичні станції. Ці парамедики, вони ж не можуть потім приїхати до своїх і навчати. Всі мають проходити курси у вас, я так розумію. Ми запровадили цей проєкт і навчання разом з Українським центром трансплант-координації, який і регулює, і видає ці довідки, ці дозволи. Що це? Це? Так. Це підігрівач. Ми бачили кров, яка охолоджена в межах 4 плюс-мінус 2 градуси, але для того, щоб ми могли її влити в
пораненого з геморагічним шоком, нам необхідно її підігріти, так як є ризик і виникне гіпотермія, що є ще небезпечнішим додатково до геморагічного шоку. Це є декілька видів підігрівачів. Це проточний, також є контурний. Ми радимо, і це в першу чергу рекомендації комітету ЦІСІ-3, використовувати проточні підігрівачі, тому що вони можуть підігріти кров і зберігати її при температурі 38 градусів, при веденні крові 150 мл на 1 хвилину. І тому ми працюємо з підігрівачами Меккю, також можемо радити там Квінло, який теж такий же принцип. От я хотіла розпитати, у вас це сучасне, так розумію, обладнання ви нам сьогодні принесли. Так. Наскільки парамедики забезпечені таким самим сучасним обладнанням? На стоп-пунктах, в принципі, ті, хто проходять у нас навчання, вони забезпечуються таким обладнанням. На інших стоп-пунктах, де вже відбувалось переливання крові, в мене немає інформації, але я знаю, що деякі використовують чи використовували, наприклад, не професійні холодильники, а там автомобільні. Ми не радимо, так як ми самі провели тестування, і при високих температурах зовні, да, тобто не 22-23, а 34 і вище, холодильники не справляються, і оця температурна крива, вона може заходити за норми. І тим самим кров буде зіпсується. На завершення ще, які от помилки такі, знаєте, які вже закінчуються дуже поганим результатом, що можна, де можна помилитися, що ви не радите робити? Ну, в першу чергу, це треба пройти навчання у професіоналів, тим, хто цим займається. Також разом з наш фонд «Пульс» з УЦТК проводять люди, які спеціалісти, які займаються цим багато років, і які можуть навчити попереджати ускладнення. Чи якщо ускладнення відбудеться, правильно надати допомогу, щоб це не закінчилось летально. Ну, тобто, не сертифіковані ж парамедики не можуть, я так розумію, взагалі надавати от таку маніпуляцію. По законодавству ні, не можуть. І ще маємо одну хвилину. Ви прийшли на фронт допомагати із цивільної медицини. А пам'ятаєте свої от відчуття на стоп-пункту, коли все навколо вибухає? В принципі, вже був етап, коли ми виїжджали і працювали як і медевак, тому для мене це не було щось шоком, щось новим. І, в принципі, досвід роботи на екстреній медицині, свій час він дає можливість вас? Так, бути загартованим. Тобто ви вже були готові, вас нічого не відволікало. Як це відбувається? Все ж таки, ну, загроза вашому життю, а ви в цей час? На той період це вже не було. Тут в першу чергу, як професіонал, потрібно думати о стані пораненого, постраждалого. Звісно, якщо є ризики і вони активні, то треба діяти так, щоб було безпечно. Але в цілому вибухи це не є показник того, що треба там якось закінчувати, надавати допомогу. Леоніде, я дуже вдячна вам за вашу роботу, але бажаю вам поменше пацієнтів. Дякую. І дякую, що були з нами сьогодні. Дякую. Це був Леонід Копус, медичний директор благодійного фонду ПАЛС.